Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Свічки ввечері, особливо на свято. Дуже цікаво, якщо ми їх можемо оформити, подивитися, як вони виглядають. І, звичайно ж, зрозуміємо, як правильно створити затишну і романтичну атмосферу на свято. Сьогодні ми дізнаємось про технологію виробництва свічок і познайомимо вас з гостями, які прийшли до нашої студії. Ми збираємося для того, щоб відсвяткувати цей день якнайкраще. І допоможуть нам у цьому, і розкажуть, як же підготувати свічки, які саме повинні вони бути. Олена Носова і Ілля Макляк, і майстри з виробництва ось таких гарних свічок. Рада вас сьогодні вітати в нашій студії. Ми будемо говорити про те, як же створити романтичний настрій новорічної ночі. Тож, які свічки бажано би мати сьогодні і скільки їх треба запалити? Ілля, давайте з вас, ви, мабуть, романтик, мені так здається. Ні, ну кожен вибирає, скільки йому по душі свічок потрібно запалити. Тому що, понятне діло, що сильно много не запалиш, тому що буде дуже багато різних ароматів. Але в цілому наші свічки підійдуть людям, у кого є іскусна ёлка, наприклад. І можна запалити зелененьку таку свічку, щоб вдома був аромат єлі. А, вони ще й пахнуть. Да. Так, можна побачити, який аромат. Ну, сині, це з чого? Що там, який аромат? Синій йде морозний. Это йде. Ну, щось холодне. Жасмін. Терпке. Так? Жасмін? Жасмін. Угу. Ну, коли, мабуть, вона загорається, вона розкриває свій аромат ще більше. Бо коли з воском, то ти відчуваєш такий аромат трошки віддалено. А коли тепло з'являється, то, звичайно, що цей аромат запечатується запах. Так, буде трошки більше вас зігрівати, буде розкриватися, буде ще кращим. Так, це у нас жасмін. Уявляєте, свічка з жасміном ввечері, новорічної ночі, ну все. Треба готуватися обов'язково. Так, далі, наступні свічки, які можуть бути на вашому новорічному столі. Це свічка з ароматом ялинки. Є така? Да. Так, ось вона, зелена і пахне зелена ялинкою. Так, ну все, я беру зараз її до рук і хочу теж вам показати, як вона виглядає, і поділитися ось цим ароматом. Якщо чутно через екран, то, звичайно, я ділюся ось цим ароматом. Пахне просто неймовірно, пахне ялинкою. І тут, до речі, яскравіший аромат, ніж в тої свічки, про яку вперше ми говорили. Здесь соєднено два – кедр і хвоя. Кедр і хвоя. Да. Ось чому такий яскравий аромат. Да. До речі, ті люди, які займаються виробництвом свічок, вони постійно нюхають оці всі аромати. І якось вони, мабуть, впливають на них. Чи ви помітили на собі вплив і ароматів, і воску, і взагалі, як це все поєднується між собою? Да. Так. В принципі, да. А коли вливаєш в ароматизатор або ефірне масло в парафін, допустим, від запаху лимона, апельсина, прибавляється енергії, как-то наростает энтузиазм в сам процессе, когда вот запах появляется. Особенно, когда делаешь из пчелиного воска, и в пчелиный воск добавляешь корицу. Ага, ось так може бути. А ось, знаєте, тут весь процес, мабуть, в ефективності самої свічки. Наскільки довго вона може горіти, да, яку нитку треба використовувати. Справді, такий процес треба знати і вміти правильно поєднати. Бо часто в дитинстві ми бавилися, там, наприклад, догорала свічка, так, і залишалося багато воску, і хотілося зліпити, але нічого не горіло. Тобто воно ще не дуже догорає. І, мабуть, та нитка, яка використовується виробниками, вона особлива. Що це за нитки? Ілля, розкажіть, от як відбувається відбір матеріалів для виготовлення свічок? Є різний тип воска, виходить. Є ж парафін, є пальмовий воск, є соєвий воск, є медовий воск. Кожен з них, він горить по-разному і по-разному, ну, різне час горіння у нього. Так же саме і фітиля отличаются. Есть фитиля разных производителей, и они отличаются тоже по длительности горения и от структуры. Есть синтетические фитиля, которые плавятся. То есть мы их не используем в производстве, потому что они воняют синтетикой и плохо влияют на запах. Есть натуральные нитки, которые горят хорошо, используют все
для свечи изделия, и они показывают хороший результат. То есть угу. все хорошо, тобто, все нормально. Тобто треба обирати віск, так? Ось, Олена, так. ви сказали, що коли працюєш, наприклад, з бджолиним воском, то там особливий якийсь аромат відбувається. І що, да. а чому бджолиний воск не всі використовують? Чому інші є у виробництві? Ой. Во-первых, хороший пчелиный воск на наше время тяжело достать. Допустим, я работаю непосредственно с человеком, который занимается пасекой, своя пасека, он откачивает мед, мне как бы оставляет чистый продукт, не разбавляя при этом никаким ни парафином, потому mm-hmm. что есть, часто разбавляют пчелиный воск, оно так не поймешь. А, только... треба ще ж побачити, не тільки побачити, так? Треба ще да, запалити, да, вже, щоб воно погоріло. Обязательно mm-hmm. ми перед кожною закупкою отливаємо свічку, тестуємо її на время нагоріння, і відчуття не соединяємо з ароматизаторами, а тільки чистий пчелиний воск. От коли чистий пчелиний воск береш, він пахне медом, навіть не обработаний, тому mm-hmm. що ми ще несколько разів його перетаплюємо, тому що в хорошем пчелином воске там где-то пчелка маленькая, там где-то мусор. И мы его просто перетаплюємо, очищаем от, будем таких, больших частиц. Верхня частина, виходить, що верхня частина чиста, а нижня вже в осад попадає те, що вам не потрібно. Да. Берете тільки верхню частинку, виливаєте і все це потім заливаєте форми. Да. Треба ще і бути дуже обережним, бо гарячі продукти весь час можна дуже непогано опіки отримати і перед Новим роком не бажано було б цього, так? Якщо використовувати інший віск, ну от ми вже про бджолини і так детально поговорили, там зрозуміли ми технологію, якщо ми будемо використовувати інші види, то чим вони відрізняються один від одного? Ну от пальмовий воск, він довше горить, ніж парафін, і у нього є свій запах. Ну, то пальмою він... пахне трошки, так? Деревиною чи чим? Сладкий, цвіточний, да, у нього цвіточний, а є запах. Тут у вас такий? Да. Можна от, понюхати? Фіолетовий. Оця фіолетова. Да. Ага. Ну зараз ми теж... Ага, так, квітковий. І до ви не додавали ароматизатор, він сам по собі пахне. Ні, тут є? Здесь є ароматизатор. Господи, по-моєму, якщо не ошибаюсь, морозна свіжість. Ну, що трошки є, а есть. Ну, можете понюхати, чим пахне. Ну, вас уже дуже багато Нет, є это восточний. Східний, так? Да. А ви вже знаєте, это восточний, там нотки є сандала, розмаріна, поэтому он такой вот... Терпкий трошки теж, да, так. Да. І багато різних свічок можна запалювати для того, щоб отримати загальний аромат у вашій оселі, да, так? Да. Чи скільки свічок може горіти у вашій кімнаті? До речі, кажуть, що свічки не бажано ну, запалювати і на довгий час залишати, бо сам віск і той продукт, коли перегорає, то не дуже добре впливає на організм. Запах, во-первых, когда впервые запаливаешь свечку, фитиль должен отрезаться, чтобы был 5 миллиметров. Угу. И первый раз, когда любую свечку зажигаешь, чтобы не было вот этой вот воронки вокруг фитиля, надо оставлять где-то час, ну, 40 минут. Без присмотра нельзя. Начинает он плавно плавиться по всему периметру. Угу. И после того, как свечка как бы отгорела 40 минут, ее тушить. И обрезать обгоревший фитиль. Потому что вот обгоревший фитиль при последующем горении, он будет падать в воск, будет некрасиво и пахнуть гарью. И чем неэффективно палить свечки, допустим, больше нескольких часов, пропадает запах. Потушили свечку 15-20 минут, опять можете ее подпалить, и опять запах откроется. А так он просто, ну... Може, слишком, якщо закрите пространство буде, може перебиватися, бо там вже горілий той запах, він залишається і може перебивати той аромат, який є у самому воскові. Так. А колір, як ви досягаєте ось такого яскравого кольору? Є два, або навіть три види красителей. Це жирорастворимий краситель, такий як порошок-краситель, але він вреден. І... будем так говорить, жидкий краситель. Харчовый? Нет, харчовый не можно подходит. Не подходит. У него запах гари. Но я пользуюсь жирорастворимым красителем. Его, во-первых, надо, ну, будем так говорить, не слишком много.
И с помощью обычных цветных детских мелков, не вредных для здоровья, я, будем так говорить, корректирую цвет. Ярче, темнее, с помощью от, да. Ви можете настругати там трошки, так? Да, і да, туди вкидати, да, в різні, мабуть, рідкі, так? Рідкі стани свічок. Чи як це додається? Значить, топиться парафін, воск любой, кроме пчелиного, потому что он имеет изначально свой цвет, желтый. Кидается сначала основной, допустим, цвет, красный. Угу. Из этого красного мне надо вывести оранжевый. Я немного добавляю пигмента с обычного детского мелка. Угу. И он становится ярко-оранжевым. Вот вам пример. А, оце, да, нічого собі, дуже гарно виходить. І така технологія у вас вже вийшла. Це зараз всі так використовують її? Чи це ви так придумали зробити? Ні, в принципі, її так всі використовують, угу, да. Но, как бы, мені так удобніше добитися швидкого ефекту цвіту. А потім він, коли вже при запалюванні, він не втрачає свій колір, може так само горіти і не шкідливий, так виходить? Да, да. Ага, ось так. А, з приводу... Можна я немного розкажу? Будь ласка, Ілля, забули. Ні, просто за вред, ви маєте в виду, просто є технічний парафін, який використовується на производстві. І він вреден для здоров'я, його використовують в топливі. І при мінусовій температурі він дійсно вредний і портиться. То есть. Угу. А есть парафин пищевой P2, который используется для свечей, он не считается вредным для человека, и поэтому нормально, ну, никто еще от этого не умирал, и у нас дома мы изготовляем это все без каких-либо химзащит, то есть без масок, и так как мы долго готовим уже свечки на протяжении... Ну, вы здоровы, так? Все, да, нормально. Все хорошо, ходим, дышим и так далее. То есть никто еще не умирал от наших свечек и так далее. Та, звичайно, я ж не сумніваюся, але, знаєте, хочеться просто знати процес, знати технологію і вже рекомендувати людям краще. І якраз тут ми зможемо і показати, як виглядають свічки, і розказати весь процес, як вони виготовляються. Дуже добре, що є ви у нашій студії, тому що ми можемо вам поставити багато різних запитань, дізнатися, як зробити колір, як створити свічку такою, щоб вона довго горіла, і щоб її ефект відчутно було, щоб вона вже світила у вашій кімнаті, можливо, треба романтично вам вечерю створити, то тоді така свічка може не підійти, а може треба зробити її ширшою, наприклад, так, щоб це була широка свічка, яка буде довго горіти. До речі, з приводу таких широких свічок, хотіла вас запитати, от я не бачу у вас таких дуже широких свічок, але вони теж використовуються. Да. Як треба з ним обходитись? Чи потрібно їй додаткову воронку створювати для того, щоб виливався віск? Чи вона розрахована на досить невеликий проміжок часу? Ні, чому? Вони якраз розраховані на більш довге час горіння, але при цьому, опять-таки, чим довше горить свіча, тим більше у неї теряється запах. І для таких широких свечей обычно вот в каждой из наших по одному фитильку. В более широких свечах используется несколько фитилей. И самое главное дождаться время, когда каждая воронка из фитиля соединится друг с другом. Ага, достичь как бы равного плавления парафина, воска, всего чего угодно, с чего изготовлена свеча. И тогда просто-напросто парафин что-то испарится, а что-то просто будет вытекать. Угу. Если неправильно изначально, уже всі секрети виробництва свічок, і люди вже будуть знати вже точно, як там працюють оці фітилі, скільки їх штук використовується для того, щоб створити самому свічку. Ви вже сказали, що є такі спеціальні нитки, які використовуються у якості основи, на яку потім накладається віск. Як досягти того, щоб віск мав прозору, наприклад, основу, щоб це була не біла, не жовта, не зелена, не синя, наприклад, а прозора основа, чи продається таке. І як туди треба додавати ось ту ниточку, щоб все це плавно трималося, щоб та нитка не їздила нікуди? Що ви для цього використовуєте? Розкажіть технологію трошки. Ну, форму, просто форму беремо, потім вставляємо туди фітіль і заливається. А як нитка триматися буде? Вона не буде падати? Ну, її фіксуємо ми. Как с палочкой, да, зубной мы фиксируем. Все по-разному. Да, ну по-разному, но можно просто взять там какую-то палочку, зафиксировать по центру и заливать аккуратно воск. Угу. А потом вытягать, когда уже застыгнет? Нет, потом ты обрезаешь.
лишняя, которая есть изготовление свечей в силиконовых формах, а есть изготовление свечей, допустим, в пластиковых формах. И там в силиконовых просто проделывается отверстие для фитиля и немного подгибается. А в пластиковых, в принципе, тоже в отверстие вдеваешь, но я, допустим, закрепляю, будем так говорить, наподобие как пластилин, не пластилин, мастикой такой невредной, чтобы оно плотно держало фитиль. И потом с помощью, допустим, шпажки мы натягиваем высоту. А, ще й натягується висота. Потому что... Ось, я думаю, чому воно так міцно тримається? Стоїть ця ниточка, вона нікуди не падає, вона тримається. І має ще отой верх, так? І він теж пропитаний, трошки пронизаний воском, так? Щоб легше горілося. Для більшого горіння свічі я всі з фітилі в свічах пропитую воском, парафіном, любим матеріалом, з якого виготовляється свіча. За счет этого, как бы, удобно фитиль застывает, и его удобно продевать. Угу. А чи обов'язково для свічки мати підставку? Бо я бачу, у вас є такі дуже класні форми, вони схожі на якісь вазонки для квіток, чи для чогось ще вони можуть бути. Я знаю, що ви розробили ціле виробництво, у вас такі бетонні форми, ви самі створюєте ці бетонні форми, потім пропрацьовуєте їх, профарбовуєте і заливаєте вже віск, і дуже гарно виходить. Такий ефект золотий може бути на Новий рік, це просто диво. Таке. От давайте покажемо зараз ми ці свічки. Вони виглядають ось такими. Бетон тут, справжній бетон? Так, бетон. І заливається потім в цей бетон віск. Так, може бути різної форми. Дуже гарна свічечка виходить. Вона і великою може бути, і маленькою. І навіть можна посадити, можливо, туди і кактус, якщо не буде воску. Так? Да. Тобто така форма є. Чи можуть бути вони більшими? Ж, так? Вони можуть бути різними для воску. Да. Угу. Они могут быть разных размеров. Ну, как бы мы в студию принесли поменьше, дома есть побольше. І как би і все другі це бачите, форми. І воно так, а навіть викликає таке от захоплення, бо свято одразу відчувається. Золоті такі підставки, золоті такі вазонки, теж зроблені з різних бетонних форм, і вони створюють такий особливий настрій. Сьогодні треба цей настрій тримати. Я ще покажу з вашого дозволу ось ту, можна так, Олен, дасте мені цю показати. Ось подивіться, ну невже не свято, так? Ялиночка така буде. Свічки будуть стояти на вашому столі. Дід Мороз із Снігуренькою обов'язково треба, щоб був, чи він буде справжній, чи, можливо, це буде тато з мамою, але вони повинні теж бути. Свято потрібно створювати. Наостанок хочеться почути від вас побажання і привітання з Новим роком. Всі вже чекають цього свята, так? Будь ласка, Олена, з вас почнемо, а Ілля завершить. Этот год, конечно, был тяжелый, как и, как говорится, в социальном плане, так и в творческом, потому что как бы финансово отражалось тоже и на творчество. Потому что, поэтому желаю всем в этом году, в следующем, точнее, новом году, чтобы все облегченно вздохнули с облегчением по поводу финансов, по поводу материала, материальных каких-то благ. И самое главное, чтобы все болезни от нас ушли. Поэтому мы подготовили для вас такой, как говорится, новогодний стол, чтобы вы хотя бы в новогоднюю ночь расслабились и не думали о чем-то плохом, чтобы хотя бы одну ночь провести сказочно. Так, ну, чудові привітання. Справді, це буде вже свято, якщо ми до нього будемо готуватися. Ілля, ну ви продовжите, я думаю, на позитиві. Конечно, да, я добавлю. Будь ласка. Ну, я би не хотів, щоб у вас всіх був цей тяжелий год. Я думаю, вірус не помеха. В современном мире даже для работы, те, кто хотят, те работают, можно в интернете работать и так далее. Я желаю вам всем, чтобы вы не знали невзгод, а знали счастье. Потому что чтобы мелкие какие-то трудности вас не останавливали перед своей мечтой. Хочу, чтобы в новом году уже каждый нашел то дело, которым хочет и мечтает заниматься, чтобы он достигал своих целей и шел вперед. То есть, если кто-то работает, не дай бог, на нелюбимой работе, он уходил и занимался своим любимым делом. Любил своих детей, любил свою жену, ну, то есть, жена и муж любили друг друга, чтобы у всех была какая-то гармония душевная, и каждый занимался своим делом. И не знали невзгод, хлопот, жили
смотрели, улыбались и радовали людей, и люди радовали вас. Супер, просто класні побажання. Ви знаєте, ви почали, Олена, так, з того, що справді нас усіх хвилює, і Ілля так завершив на тому позитиві, який нам потрібен усім. Хочеться справді, щоб цей рік, щоб і усі наступні, які будуть, вони змогли зрушити якось з місця ті проблеми, які були, щоб ми все це відкинули, пройшли той шлях, так, і все ж залежить від нас, так, від того, що є у нас всередині. Тому ніхто не заважає нам бути щасливими. А якщо ми цього хочемо, то, звичайно, все так і буде. Вітаю із вас із прийдешніми святами. Хочеться всім побажати нам успіху. Хочеться побажати творчих досягнень, творчих звершень. Щоб кожен з нас розумів, хто ми є насправді. Розуміли, що у нас є родина, ми всі повинні бути згуртованими разом. І справді відчувати в цей день те найтепліше, наймиліше і найдобріше, що є між нами. Дякую вам дуже, що прийшли сьогодні до нашої студії. А вам усім хочеться побажати лише найбільших звершень у вашому житті. Хай щастить! До побачення!